Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова, і я рада вітати, що в нашій студії у такі гості. Валентина Вікторівна Чепелєва, головний інспектор відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. І Олег Михайлович Деркач, завідувач наукового відділу регіонального ландшафтного парку Телігульський, заслужений природоохоронець України. Вітаю вас в нашій студії. Говорити сьогодні ми будемо про пожежі у природному середовищі. І перше моє питання до вас, шановні гості, що саме для вас, для кожного з вас, коли ви чуєте, коли ви бачите, що дійсно така без перебільшення трагедія відбувається нам в природному середовищі, в нашому природі, в степу, в лісі, що ви відчуваєте? Ну, як для професійних рятувальників, звичайно, будь-який сигнал про пожежу – це є сигнал тривоги. Це сигнал для мобілізації сил, для того, щоб невідкладно діяти, ліквідувати, гасити та долати наслідки. Звичайно, як для безпосереднього громадянина цієї держави, це є нещастя, це є, звичайно, наслідки інколи непоправні. Тому з будь-яких сторін це нещастя. З точки зору професіонала і з точки зору людини? Ну, для мене, перш за все, це значні економічні збитки, це втрата привабливості території і, звісно, це запустелювання нашої місцевості. На жаль, як би ми не говорили, так і в цій студії неодноразово і попереджували, і розповідали, і екологи також постійно пропагують те, що не потрібно щось робити в лісі так, щоб зашкодити йому, не потрібно робити щось таке у степу, щоб зашкодити рослині, тварині. Все ж таки, на жаль, люди дослухаються, але все ж таки трапляються дуже часто такі випадки, які, можливо, приносять і незворотні наслідки для нашої природи. І розпочнемо вже безпосередньо нашу програму. Давайте подивимось невеличку таку соціальну рекламу, яка буде дуже корисна для нас з вами, а потім ми будемо говорити саме на цю тему, яку я запропонувала, це пожежі у природному середовищі. Будь ласка. Правила пожежної безпеки в екосистемах. Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі 1 метра. Не залишайте непогашеного вогнища. Залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером 101. 101 – цей номер ми знаємо з дитинства, він знайомий кожному з нас, і дуже важливо дійсно в такій ситуації, яка передбачає те, що потрібно зателефонувати, не забудьте, зателефонуйте, і дійсно, можливо, все буде поправлено. І ситуація буде врятована. Статистика. От що в 2015-му і вже кілька місяців 2016-го йде, що у нас відбувалося саме в цій царині, в екосистемах, чи були якісь пожежі, які дійсно резонансні, можливо, все було на рівні такому статистичному. Так, якщо ми звернемось до статистики, то минулий рік в розрізі пожеж у весняно-літній, саме цей період, в масштабах країни був надзвичайно важким за останні кілька років. Я хочу нагадати, що 25 квітня 2015 року почалась пожежа
у лісовому господарстві Чорнобильська пуща у зоні відчуження на площі 320 гектарів, яка досягла масштабів рекордних за останні навіть 20 років, як пояснювали спеціалісти. Наприкінці червня також Київська область задихалася в диму від пожеж торф'яників, і ліквідація цих загорянь тривала більше 2 тижнів. Тому в масштабах України минулий рік дійсно був виявив проблеми, над якими ще необхідно працювати. А що в нашій області ближче до нас? Якщо повернутися до нашої області, то також результати в нас наступні. Всього зареєстровано в області пожеж протягом року більше 2700, що перевищує минулорічні дані на 25%. Із цієї загальної кількості саме у природних екосистемах та на відкритих територіях сталося більше 1500 загорянь, що на 76% більше, ніж у 2014 році. Така величезна цифра, так, зростання відбулося значне. А з чим пов'язано от саме загоряння оце? Тільки людський фактор, чи можливо? Скажу так, що у 99%, навіть 99,9% пожежі відбуваються внаслідок людського фактору. Це найбільш розповсюджена причина – необережне поводження з вогнем. Це зумисні дії або халатна бездіяльність, яка могла призвести до пожежі, але те, що це винуватцем в тому чи іншому випадку стає людина, це так і є. Олеже Михайловичу, а от на вашу думку, це тому, що люди не виховані, вони не розуміють, що біда передусім не тільки для природи, так, не тільки для того місця, де відбувається пожежа, а для людини самої. Можливо, в той час людина не розуміє, що ось сталося так, що потім, через кілька років, через місяць, через два, через десяток років воно відіб'ється на людському житті. Чому? Тому що пропаганда йде нормально, на мою думку, так? Ми все знаємо, це такі речі, які у букварі, так? Це абетка, не можна кидати недопалки, не можна не гасити за собою вогонь, не можна випалювати після того, як було зібрано збіжжя, так, не можна випалювати ото поле. Ну, всі про це знають, і все ж таки от ті ж граблі. Зрозуміло. Ну, тут я хотів би сказати, що аспектів багато в цьому. Тобто, з одного боку, дійсно, в країні взагалі такий стан, знаєте, досить складний. Тобто на сході війна і відповідальність в якійсь мірі втрачена, тобто в плані прийняття управлінських рішень, організації, роботи на місцях, адже те ж саме спостерігається з вирубленням, наприклад, лісосмуг, ми втрачаємо лісосмуги. Так? Так само таке відношення безвідповідальне до поводження з вогнем. А й воно виросте, так? Так, але тут є ще один фактор, який треба враховувати з кінця минулого століття і тисячоліття, тобто з 90-х років все ж таки відбувається така тенденція різких змін клімату і кліматичних аномалій, і ми в останні роки особливо побили всі температурні рекорди. І посушливі сезони, тобто ми спостерігаємо надзвичайно посушливі літній-осінній сезон, так, підвищена ступінь пожежної небезпеки грає також не останню роль в цьому. Прогнозують, що літо 2016 року буде ще більш посушливим, ще більш спекотним, і нам потрібно серйозно готуватись до нових випробувань. А взагалі-то яка відповідальність? Так? Тому що от те, що людина, розуміючи, що будуть наслідки досить важкі, і все одно вона робить те, що вона робить, все ж таки, яка відповідальність з боку держави? Тому що якщо така людина буде спіймана там на місці злочину, або ж все ж таки виявлять, хто це зробив, яка є така сувора відповідальність для того, щоб людина замислилася
перед тим, як вона вчинить от такий, от таку дію. Чи варто підпалювати? Так, чи? Так, так. Відповідальність передбачена і адміністративним, і кримінальним кодексом. Ну, вона така легенька, чи просто, що її дивлячись, не бояться? Звичайно, ніхто? Тут диференціювання йде від наслідків, від масштабів. Так? На сьогодні є ряд законів. По-перше, це Конституція України, стаття якої гарантує, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Крім того, працюють закони України про охорону навколишнього природного середовища, закон України про охорону атмосферного повітря, закон України про благоустрій населених пунктів, далі правила, в тому числі правила пожежної безпеки в Україні. На сьогодні діє декілька статей по адміністративному кодексу, це стаття 65 прим. 1. Знищення або пошкодження полезахисних лісових смуг та захисних лісових насаджень тягне за собою накладення штрафу, якщо назвати суму, то це від 85 до 170 гривень. Це для громадян і для посадових осіб 119-204 гривні. Стаття... Враховуючи те, що гроші зараз майже нічого не варті, так, то... Я так. Хотів би додати, що, наприклад, якщо ми говоримо про особливо цінні землі, землі лісового фонду, рекреаційного призначення, природно-заповідного фонду чи іншого природоохоронного призначення, то, звісно, там шкода, заподіяна цим угіддям, зростає на порядок, і відповідальність надзвичайно велика за шкоду, заподіяну, за пожежі. Тобто, наприклад, якщо це відбувається в межах об'єкту природно-заповідного фонду, то відповідальність там серйозна. Ну, так як у нас на Кінбурні так було, так. І там щось було, ну, якісь висновки зроблено. Можемо згадати пожежу 2001 року, коли вигоріло більше тисячі гектарів лісу, і цей шлейф від пожежі, тобто задимлення було, спостерігалось навіть над Одесою. Тобто значні масштабні пожежі. Або відносно недавно в Херсонській області ми втратили 7 тисяч гектарів лісу в Голопристинському районі. Це найбільш такі відомі грибні райони, так, де люди, ну, використовують ці землі для збору грибів, ягід. Ми втратили 7 тисяч гектарів лісу. І от до нас, щодо наслідків, так, загинули рослини, загинули тварини, які так. Не зуміли врятуватися. Скільки буде от відновлюватися, наприклад? І наслідки, чи відновиться? Коли ми говоримо про наслідки, то потрібно говорити про різні аспекти. Наприклад, є аспект екологічний, є економічний, там, соціальний, там, ще якісь є аспекти. Наприклад, екологічний. З одного боку, ми пожежі приводять до руйнування природних чи там напівприродних екологічних систем, на формування яких йде десятки і навіть, можливо, сотні років. Для відновлення природних екосистем потрібні сотні років. Так? І пожежі приводять, з одного боку, до збіднення видового різноманіття, флори, фауни, до зниження продуктивності угідь, до втрати тих функцій, які виконують природні екологічні системи. Наприклад, вони не здатні протидіяти водній вітровій ерозії. Вони менше накопичують вологу, яку можна потім віддати для річок, регулювати гідрологічний режим. Але крім цього, бачите, крім такого простого запустелювання, є ще інше, наприклад, викиди токсичних речовин у повітря і отруєння всього живого навколо. І, звісно, що пожежі роблять свій внесок в глобальні зміни клімату, в потепління, тому що саме науковці зараз пов'язують викиди вуглекислоти, або так звана емісія вуглекислого газу, викликає, спричинює розігрів нижніх шарів атмосфери і потепління. Але коли ми говоримо про економічний аспект, то ми втрачаємо, це приводить до значних економічних збитків, тобто виграє деревина, яка має вартість якоїсь. Ми втрачаємо рослинні ресурси чи ресурси там мисливської фауни, так? Чи втрачаємо будівлі господарські, чи навіть це загрожує населим бунтом. Треба про це згадати, що багато, наприклад, лісів знаходиться десь в околиці населеного пункту, і це може
ну, привести до загорання безпосередньо населеного пункту. У минулому році у Росії яскраві факти, я перепрошую вас, так? Коли вигоряли цілі населені пункти. І військові частини горіли, складські приміщення горіли. Потім, дивіться ще, ну, ми, наприклад, естетичний аспект завжди на останнє місце якесь кладемо, але ми втрачаємо таким чином привабливість великих територій, тобто ми втрачаємо рекреаційну цінність, і люди не хочуть відпочивати на горільнику, так? Тобто вони їдуть там на берег моря, їдуть біля річки, озера, але коли там вигоріли місце, люди тікають, покидають цей район. Тобто ми зменшуємо площу рекреаційних угідь, втрачаємо привабливість наших місць відпочинку, і це також наносить безперечно шкоду. Що стосується соціального аспекту, то тут безпосередньо пожежі можуть впливати на здоров'я населення, оскільки це токсичні речовини, так? Вони приводять до руйнування там житлових приміщень, до загибелі худоби. У нас дуже часто в області є приклади, гинуть пасіки. Горить лісосмуга, гинуть пасіки. І тому для людей, які ми не так, не настільки багаті, щоб на пожежах втрачати свої, ну, останні ресурси. Це такий соціальний аспект, який може перерости в політичну таку складову. Тобто люди можуть бути чимось незадоволені, а після отаких пожеж незадоволення це тільки зростає в суспільстві. Тобто одна подія, вона впливає на, ну, на всі аспекти нашого життя. І економічний, і соціальний, і здоров'я. Ну все, що от є в нашому житті, на все впливає одна така пожежа, одна дія людини безвідповідальною. Це страшно. Специфіка та труднощі у ліквідації от пожеж. Я пропоную, давайте подивимось відео, так, просто на ньому почнемо говорити. Будь ласка. Це у нас горить трава, так? Це немає дерев тут, тут кущі якісь, що це? Що скоріше це? За все, так, відкрита територія за межами населеного пункту. Як ми бачимо, так. Це степова, полезахисні смуги. В даному випадку, коли от виграє трава, то відновлення відбувається швидше, ніж, наприклад, деревостанів, ну, лісових насаджень, так? Але на даний момент, наприклад, після такої степової пожежі ми практично втрачаємо пасовище сінокоси, так? Люди використовують для своїх цілей, так, випасають там худобу, косять сіно, створюють якісь запаси на зиму, а тут пожежа все знищила. Ну, і от скільки буде відновлюватися? От коли може ота корова прийти і щось там поїсти? Давайте так уже з такого практичного. От скільки? Ну, тут розумієте, так, якщо це стосується степу чи там лучних ділянок, то поновлення то відбувається на наступний рік, але систематичні пожежі приводять до спрощення цих угідь. Так? Тобто, наприклад, якщо там були багатокомпонентні суміші, то потім утворюється після пожеж перійник. Так? А перійник вже менш продуктивний і менш цінний для, ну, для використання. Це вже не те сіно, і це вже не та суміш для корів. Тобто продуктивність падає і господарська цінність знижується. Після таких систематичних пожеж ми от... От лелеку побачили, можливо, десь якщо ми повернемось до специфіки гасіння таких пожеж і чому вони взагалі-то набувають таких масштабів, так? Там багато є факторів. По-перше, це швидке розповсюдження вогню по відкритій території. У безвітряну погоду швидкість розповсюдження вогню до 4 км в час складає, а у вітряну, що для нашого степного регіону характерно, то швидкість сягає від 15 до 30 км на годину. Розумієте, що яку необхідно кількість особового складу, техніки, крім того, приймати тактичні рішення щодо ліквідації пожежі, фронт використовувати, тил пожежі і так далі, і так далі. По-друге, при дефіциті паливно-мастильних матеріалів у наш час, так, їх дороговизна. Підрозділів так не вистачає, їдуть. Я зараз повернусь до підрозділів, так, ще другий момент – це обмежений запас матеріалів для гасіння
пожежі, а саме запас води для цілої пожежогасіння. Як правило, ці пожежі виникають десь на відкритій території, віддалені від вододжерел. Тому тут необхідно організовувати підвіз води додатковий. Я нагадаю, що для роботи пожежної автоцистерни при повній потужності запасу води вистачає всього на 5 хвилин. Отже, які колосальні необхідні ще додаткові матеріально-технічні резерви для того, щоб ліквідовувати такі пожежі. Що стосується пожежно-рятувальних підрозділів, то також у сільській місцевості місце дислокації деяких підрозділів сягає більше ніж 30 кілометрів. Тому... Ну, найближче – це райцентр, так, можливо? Так. Тому тут треба враховувати і час прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу для ліквідації цієї пожежі. Звичайно, необхідно не оминути питання громадянської відповідальності. Так? Якщо, наприклад, проїжджаючий в автомобілі водій побачив загоряння десь, яке починається на узбіччі дороги, я гадаю, що це обов'язок кожного громадянина вийти своїми зусиллями, які є підручні засоби, вживати заходів для ліквідації пожежі на первинних стадіях. І обов'язково зателефонувати. І обов'язково повідомити також. Будь ласка, не будьте байдужими, дійсно, зараз починається вже весна, так, і можливо, щось буде таке, ви щось таке побачите, ви станете свідком такої ситуації. Будь ласка, телефонуйте одразу ж і по можливості, за можливістю, не під, ну, якщо ваше життя, щоб не загрожувало нічого, так, щоб вашому життю, але все ж таки, ну, намагайтеся щось зробити для того, щоб пожежникам було рятувати трохи так легше, скажімо так. Хоча б, щоб вони вчасно прибули. Так, приїхали, так, зателефонуйте, щось зробіть і дочекайтеся підмоги обов'язково. А зараз, от що, весна, так, весна скоро вже і календарна, і так, за погодою, люди зараз будуть приїжджати на дачі, люди зараз почнуть дійсно робити якийсь там благоустрій у себе в прибудинкові, там, присадибні ділянки. Що потрібно знати для того, щоб не спалити не ту ділянку, не будиночок? Ну так, з початку першого тепла, да, для рятувальників новий етап роботи надходить – це пожежі на присадибних прибудинкових територіях. Якщо в першій частині розмови ми казали про такі більш глобальні моменти, то зараз зупинимося на тих фактах, які можуть виникнути у кожного біля свого будинку. Так? На жаль, спалювання сміття, рослинних залишків минулої осені стало для наших громадян буденною такою річчю, і мало хто замислюється з них про небезпеки і наслідки для життя та здоров'я. По-перше, це наслідки і небезпеки, ризики для самого життя. В минулому році у нас був зареєстрований факт, коли під час збирання вогнища і підпалювання цього вогнища чоловіку стало зле, і він отримав опіки і був госпіталізований до лікарні. Що характерне для таких пожеж? Звичайно, це перший момент небезпеки отруєння для людини, для здоров'я людини, отруєння продуктами горіння. Особливо в категорію ризику підпадають громадяни, які мають захворювання серцево-судинні, захворювання дихальних шляхів. Це перший момент. Другий момент – небезпека таких пожеж для розповсюдження, небезпека розповсюдження вогню на прибудинкові території, на господарські якісь споруди, на будинки. Також близько 5-10 пожеж щороку фіксуються у нас. Таким чином пожежа починалася із банального вогнища, спалювали сміття, і набула розповсюдження і на житлові будинки. Ви все правильно говорите, так, і це такі елементарні правила, які потрібно виконувати, але все ж таки, якщо людина, незважаючи на те, що вона знає, розуміє, що не потрібно
цього робити, все ж таки буде спалювати, наприклад, якісь сміття чи деревину якусь біля свого будинку. Що потрібно? Можливо, там яму якусь зробити, щоб слідкувати за цим вогнищем. Що? Якщо вже... Ну, по-перше, да. По-перше, я ще раз нагадаю, що розведення багаття заборонено у нас на сьогодні. Заборонено взагалі. Ну, але все ж таки. Вона свідомо йде на порушення, за яке передбачено також стаття 152 адміністративного кодексу, і органи самоврядування мають на ці випадки реагувати. Але якщо ви свідомо порушуєте ці правила та закони, я гадаю, необхідно в першу чергу забезпечити хоча б наявність первинних засобів пожежогасіння, це запаси води елементарні, якісь бочки, запаси піску, якийсь шансовий інструмент для все ж таки, краще не порушувати, але все ж голими таки... Голими руками пожежа не погасити. Не загасити, і все це, навіть якщо ви не порушуєте, все рівно, нехай буде все це у вашому домі, для того, щоб, якщо вже об'єктивно щось сталося, ви змогли зробити перші кроки до того, щоб не сталося більшої біди. 30 секунд, півхвилиночки залишається, але все ж таки, яка відбувається співпраця між вашою і вашою структурами для того, щоб покращити ситуацію? Ну, що стосується особливо цінних територій області, тобто це не розповсюджується на всю територію, а особливо цінні ділянки – це Кінбурн, узбережжя наших Лиманів, чи там Бузький каньйон, де створені об'єкти природно-заповідного фонду, то в таких установах природоохоронних є служба державної охорони, яка патрулює територію, і в тому числі в їх обов'язку входить виявлення цих пожеж. Так? І у нас вже є традиція, ми розробляємо, а також затверджуємо спільний з управлінням районним план заходів, який ми впроваджуємо в пожежонебезпечний період. Тобто ми, звісно, силами, наприклад, природоохоронної установи самі не можемо подолати пожежу. Ну, ми знаємо, як реагувати, як викликати, як система оповіщення. Ми тобто взаємодіємо. Відбувається взаємодіємо, безперечно. Крім того, відбулось нещодавно засідання регіональної комісії КТЕП та НС, на якому це питання також розглядалося, і виносилося рішення щодо попередження таких пожеж та відповідно виконавці. Дякую за те, що були в нашій студії. Приходьте до нас ще. Сподіваюся, що будемо зустрічатися і ще будемо говорити, і будемо разом шукати вихід з складних ситуацій. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Нехай так буде і надалі. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде добре. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».